А далі прохання про допомогу. Захарові лише 9 місяців, і кожен день для нього – це боротьба за життя. У малюка рідкісне генетичне захворювання. Через нього він не дихає і зараз у реанімації. Щоб забезпечити дитині належний догляд, сім'ї потрібна чимала сума. Захарчик народився цілком здоровим та жвавим хлопчиком. Родина не встигла натішитись таким очікуваним первістком, як малюк почав відставати в розвитку. Ми звернули увагу на те, що він не тримає голову. Він ручками не хватав сильно, так як дітки повинні в його віці за пальчики, там іграшки сильно так не утримував, якби не перевертався. Згодом лікарі шокували, у дитини рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. В Україні з таким діагнозом офіційно зареєстровано близько 200 пацієнтів. У Захара самый тяжелый первый тип считается одной из редких заболеваний, которое поражает, так говорит, мотонейроны, двигательные мотонейроны спинного мозга, которые вызывают потом впоследствии атрофию мышц. Это все впоследствии приводит к недостаточності різних функцій органів і систем. Нещодавно Захарчик перестав самостійно дихати і потрапив до реанімації. За його життя щоденно борються лікарі. Рідні хлопчика завдяки допомозі небайдужих уже зібрали кошти на дороговартісний апарат для вентиляції легенів. Та щоденний догляд за хворим сином потребує додаткових витрат. Додаткові, скажімо так, матеріали, фільтра на цю апаратуру, на зонди різні, харчування, дороге харчування. Щомісяця це близько 20 тисяч гривень, яких у родини немає. Однак батьки Захарчика не втрачають надії повернути дитину до повноцінного життя. Ефективну терапію захворювання спінразу вже використовують в багатьох країнах світу. Є статистика, що дітки, якщо на ранніх стадіях це захворювання виявлено і зразу на ранніх стадіях починають вводити спінразу починати, дітки дуже добре себе почувають, захворювання призупиняється і в реабілітаційних умовах можна дитину поставити на ноги. Родина сподівається, зібравши кошти на догляд за сином, вони дочекаються офіційної реєстрації ліків від спинально-м'язової атрофії і в Україні. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Захарові та підтримати рідних хлопчика у боротьбі з його страшною недугою можете і ви. Реквізити банківських карток мами малюка ви зараз бачите на екрані. А ще вони є на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».